лінії фронту на півдні. Долучаємо до розмови Наталю Гуменюк, начальницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони півдні України. Вітаю вас, пані Наталю. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Отже, розкажіть, будь ласка, за добу, яка ситуація на півдні України? Ситуація залишається досить напруженою. Ворог продовжує обстріли, намагається тероризувати мирне населення правого берега, а також не відстає і на Очаківсько-Кутерупському напрямку. Там теж завдає ударів час від часу. Оголошується повітряна тривога і загроза реактивними системами залпового вогню. І ворог намагається бити не тільки по Дніпробузькому лиману, там, де загрожує судноплавству, і натякає на те, що неможливо долучати до зернової угоди Миколаївські порти, а й б'є по житлових кварталах самого Очакова. Також ворог продовжує обстрілювати і тероризувати, в тому числі за допомогою дронів, з яких скидає розривні гранати, мирне населення правобережної Херсонщини, там, де населені пункти оговтуються від повені. Пані Наталю, у Чорному морі яка ситуація, що там ворог тримає? В Чорному морі ворог зменшив корабельне угруповання з 6 ракетоносіїв, які фігурували протягом цієї ночі і були задіяні в атаці. 2 заведено в Севастополь, але на бойовому чергуванні залишається 4 ракетоносії, 2 надводних, 2 підводних. І в такому випадку сумарний залп калібрів може сягати 24 одиниць. Очевидно, ті, хто відстрілялися вночі, зайшли в пункти базування для поповнення запасу, але перебування 4 ракетоносіїв – це досить висока ракетна небезпека, і вона цілком може повторитися. Зокрема, з огляду на те, що ворог тяжіє до нічних атак, але не гребе і денними. Треба бути дуже уважними, пам'ятати про те, що пуски ракет, зокрема з підводних човнів, виявити складніше, і в такому випадку від сигналу повітряної тривоги до безпосереднього вибуху або роботи протиповітряної оборони може пройти всього кілька хвилин. А також нагадаю всім, що пуски ракет навіть з такого віддалення, де зараз перебуває корабельне угруповання, сягають 2500 кілометрів, і вони загрожують не тільки півдню України, а всій території України. Сьогоднішня ніч це дуже яскраво продемонструвала. Пані Наталю, на півдні де ворог діє найагресивніше, або може де найскладніша ситуація, яку тримають наші захисники? Вони зазнають дуже суттєвого утиску на Запорізькому напрямку і в обмін на це намагаються максимально тиснути на Дніпровському, тобто безпосередньо через Дніпро, обстрілюючи правий берег деокупованої Херсонщини, а також намагається відтягнути зусилля сил оборони на Очаківський напрямок для того, щоб самому не зазнавати потужного тиску від нашої сторони. Тому що наша контрбатарейна боротьба теж дуже потужна. Ми маємо трохи менше кількість обстрілів тільки через те, що розуміємо, ворог ховається за цивільними. На відміну від них, тому що вони вкривають килимовим вогнем протилежний берег, не цураючись нищити і цивільних людей. Дякую, пані Наталя, за цю розповідь. Спасибі вам, Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони півдня України.